Тема випуску «Я відьмак». Добре. Типу, я легенда. Це ти будеш вихвалятися, який ти був продуктивний останній тиждень, чи в чому прикол? Та. Ні, та ж вийшов відьмак, ну. Який відьмак вийшов? От, ну починається, капець. Зараз я розкажу. То звідки я маю це знати, диви? Ну як звідки? В тебе він теж вийшов. Ти ж на цій планеті. Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 145-й випуск в «Містожера» – словотоку про здорове споживання в місті. З вами я, Олекса Мельник, та Ігор Солодрай. Привіт! Привіт, Олексо! Привіт усім! Сьогодні Олекса буде розказувати, що він відьмак. Чекай, а це ти став відьмаком, чи це ти був відьмаком? Ну, відьмаками не народжуються, треба пройти мутацію. А, ними стають, звісно. Так, пройти відбір, а потім ще вишкіл дуже довгий, важкий, тому я став відьмаком. Ну, гаразд. Так от, Олекса розкаже, як він став відьмаком, а крім цього, ми ще, може, поговоримо про вмістожерську, напевно, тему. І крім цього, у нас буде купа порад настільних ігор, які Олекса, я так розумію, останній тиждень вивчав. Дослідив. Так. Знаєш, Ігоре, я тут нещодавно в сусідньому подкасті Fantasia.ua чув критику того, що я застосовую такі слова, як «вміст» та «словотік». І, мовляв, ну, це якось недоречно. Що не так? А я не зрозумів, що не так. Я не зрозумів, чому люди не можуть використовувати будь-які звуки для означення будь-чого. Ні, ну, якби ідея в тому, щоб мова працювала, треба, щоб слова були зрозумілі, так? Тим, кому ти їх кажеш. Тим паче, що це зрозуміла комбінація звуків. Чи, ну, так. Набір звуків. Ні, ну, вміст досить очевидно, а от на словотік, я думаю, деякі люди можуть кривлятися. Та можуть, просто річ у тім, що я не силою їх називати так, як називаю я. Суть у тому, що всі вільні говорити, як хочуть. І чомусь ніхто не нападає на людей, які суржиком розбалакивають. Чого? Деякі нападають. Ну, знаєш, вислів грамар нації. Ні, якраз на суржикомовних не нападають. Нападають на людину, яка обмовилася в одному слові. Ну так. І все, та ви зрадники України, та як ви смієте, та хто вам дозволив оце використати другу особу множини, та аж це тут не личить. Угу. І не забувайте про кличний відмінок. Але я, до речі, згадую на цю тему таке слово «ігролад». І, по-моєму, ти був один із перших, хто його пропагував. І зараз його можна почути досить часто, як мені здається. Чи, може, я у своїй бульбашці його чую? І це прекрасно, але досі можна зустріти. Я не розумію, за чим ви коверкаєте мову. От натрапити на таких людей дуже просто. Ми досі їх зустрічаємо, і чомусь їм не пофіг, що відбувається з не їхньою мовою. От просто мені посрати, що відбувається в правописі російської. Ну от реально, я не маю ніяких почувань щодо змін в російському правописі. І мати не маю, бо мене не обходить. Ну, я думаю, думку цих людей можна просто ігнорувати. Хай собі там пишуть. Ну ні, ну ігнорувати не можу, бо це дискурс. От я наполягаю, що я вільний називати словотворами будь-що. І я вільний створювати нові слова в довільній кількості. І синоніми вигадувати я теж можу. Так. Тому що мова – це те, що хтось вигадав. А потім маси взяли повторювати. І якщо я маю достатній вплив на людей, то ці слова стануть масовими. Ну є кілька прикладів уже. І слова розповзлися. І так буде надалі. І всі люди, які займаються поширенням якихось текстів, які доносять якісь думки якійсь кількості людей, вони так чи інакше створюють нові слова. Тому що мова не має повного набіру всіх слів. Набору. Один із елементів існування мови – це здатність до розвитку, здатність до формування нових слів. У мови є правила словотвору. Вона не тільки використовує слова, наявні у словнику, вона цей словник поповнює, тому що в неї є живі люди, які користуються нею. І для створення нових сенсів вони створюють нові слова. Це ж нормально. Ну, очевидно, мова мусить розвиватися, тому що світ змінюється. З'являються якісь нові явища, нові предмети, нові інструменти. І крім того, і люди змінюються, і розуміння
людьми всіляких різних речей теж змінюються, і все це потребує постійного розвитку мови, так, трансформації, тому що очевидно, що ми не могли би користуватися мовою, якою розмовляли там наші предки, не знаю, тисячу років тому, так, без будь-яких змін. Це просто неможливо. Тому так, так, творіть словотвори. Але Fantasia.ua, ви вільні використовувати все, що вам подобається. І не те, що я вам це дозволяю, я не вправі дозволяти. І я вас не засуджую, так. Я не маю нічого проти того, щоб люди користувалися англіцизмами, чи як то, я забув, як вони це назвали, термінами. Ну, щоб користувалися термінами. Просто я вважаю, що слово «тік» – це такий само термін, як і «подкаст». І це не переклад слова «подкаст». Так. Тому що подкаст має зовсім іншу етимологію, що й слово «тік». Слово «тік» намагається якраз назвати саме явище. А подкаст, він походить від пристроя, на якому відтворювали ті касти. Ну, тут якби немає кращого чи гіршого способу погодження слова, так? Так. Просто от ти спробував таким чином назвати нове явище, так? І... Та й не я спробував, я використав запропоноване. Ну і так, так. Не можна навіть сказати, що це ти придумав. Ну, тобто, вони висловили, що їм не подобається, ну, типу, окей. Добре, розімнули трохи наші язички, стало набагато зручніше, і я хочу розповісти, що я знову відьмак. Значить, у Всесвіті Відьмака відбувається море всього цікавого. Мій розгін такий, малюю експозицію, тло, в якому існує те, що я хочу розповісти. Анонсували другий сезон Відьмака від Netflix. Знаю, що хтось фу-фу-фу, а мені норм. Далі показали тизер повнометражної анімації приквела про молодого Весеміра, наставника Геральта. Також Гікач, це український видавець настільних ігор, вже прийняв попереднє замовлення на настільну гру «Відьмак. Старий світ». Це кооперативно-змагальна гра, де кожен з гравців – відьмак, що виконує... Настільна гра. Настільна гра. Де кожен з гравців – відьмак, що виконує відьмачі замовлення. І ми змагаємося у вправності відьмакування. І просто зараз, коли то 22-го, здається, липня, у четвер ввечері, стала доступна «Відьмак. Різник почвар» або «The Witcher. Monster Slayer». Це... мобільна геолокаційна гра, яку чомусь рекламували як AR, тобто Augmented Reality. Тобто там є функція, що ти можеш навести камеру на реальний простір, і в цьому просторі тобі гра намалює модель монстра. Угу. Але у грі у монстрів є нормальне тривимірне відеоігрове тло, і це тло змінюється залежно від того, який квест ти виконуєш чи в якому місці ти ходиш, тому наша ця доповнена реальність, я не розумію. Але нехай. Угу. Вона нічого не додає до геймплею, так? До ігроладу. Ну, вона псує атмосферу, тому що, ну, фентезі розвіюється. «Відьмак. Monster Slayer» – це гра, в якій треба ходити багато по реальному простору ногами. А їздити не можна. І гра має доволі багато тонкощів геймплею та залежить від вправності гравця насамперед. Тут навіть задонатити так не можна, щоб тобі стало суттєво легше. Не можна, нема. Хоча гра... Така... В чому полягає вправність? Там якось треба натискати кнопки? Чи як? Що треба робити? В цій грі треба багато битися з монстрами. Битва з монстрами буває така. Ти маєш швидкі атаки, тобто пальцем вліво-вправо треба водити або вгору-вниз. Маєш сильні атаки, це водити пальцем повільно з певною затримкою. Ти цю затримку маєш відчувати, таймінги відчувати. Також у тебе є використання знаків на кулдауні, і тобі треба на екрані намалювати фігуру знака. Угу. Там ігні в мене є, і арт поки що, більше я не прокачав. І в тебе є бомби, які ти маєш крафтити, а також в тебе є блоки ударів та ультимативний удар. Поки ти наносиш швидкі чи сильні удари, ти заряджаєш шкалу ультимативного удару, і коли починається анімація ультимативного удару, ти маєш в певний момент затиснути кружечок. На це все потрібне відчуття часу. В різних монстрів блок спрацьовує в різний час.
і ти це маєш знати, ти маєш вивчити його. Але це не написано ніде в тексті, ти маєш це знати, бо ти досвідчений відьмак. Розумієш? Угу. Як для геолокаційної мобільної гри відьмак Monster Slayer дуже складна. Надзвичайно складна. Вона така складна, що якби мені описали, я би не став у це грати. Але я почав грати, я досяг 12-го рівня з половиною, і я щасливий. І це от той гардкор, який мені пасує. Я з таким можу впоратись. Але я так розумію, це гра, де ти ходиш в реальності, ідеш в якусь точку, і тоді ти зупиняєшся і стоїш, граєш. Так. Так? Так. То це якось... Ні, ну це цікавий досвід, якщо ти конкретно цим пішов на вулицю займатися, але це не той інструмент, який би тебе спонукав просто погуляти. Напевно, так. Це не про прогулянку. Тому що ось до мене зараз приїхали гості, вони 3 дні в нас гостювали, і ми ходили гуляти зранку та ввечері, дитину виводили. І я та тато тої дитини ходили, тупили в телефон, і шпорталися, ризикували потрапити під колеса автомобілів на переходах, тому що бій почався прямо під час переходу. А, курва, все, я маю добити цього некера. І так, це не пасує для прогулянки. Відьмак Monster Slayer потребує повного занурення, повного зосередження. Ходити з собакою на прогулянку не варіант. Можна, але дуже важко. І якщо ти берешся за низькорівневих істот, то ти впораєшся. Але для проходження сюжетних квестів, і я ще не чіпав тему сюжету у цій грі, для проходження сюжетних квестів тобі треба битися часто із середньо або навіть високорівневими монстрами. А вони потребують реально дуже точних таймінгів, все треба влучати, а у них деталізація крутіша, і тому гра висить, і в тебе падають FPS-и, і ти мусиш якось краще підлаштуватися, ну все складно. Тому так, найкраще у цю гру грати, якщо ти вийшов суто для цього на двір. Сам, без нікого, з запасною батареєю, обов'язково з водою, з всякими серветками, тому що тебе гра може завести в такі місця, про існування яких ти не здогадувався. Я, наприклад, вчора отямився посеред сміттєзвалища, і довкола мене їздив охоронець і знімав мене на камеру. А я в цей час виконував сюжетний квест і бив боса, лихо, яке прокляло мене. Я ходив з прокляттям по мапі, мене це курвило, і я просто піддався, щоб мене гра завела в якісь такі дикі місця. А чого охоронець тебе знімав на камеру? Ну, переживав, бо зараз почну красти сміття. Ти що? А, в перший ж вечір ми вийшли. Я довго чекав, мене нервувало, тому що вони оголосили, що ми виходимо в такий-то час, і приблизно 5 годин вони переносили реліз. Ажіотаж був шалений. Ти прям чекав в моменту виходу? Нічого собі? Так, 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 так. Значить, я пішов на двір, це був вечір, вже після 8:00, ми пішли з дружиною. Ну, я такий розказав, що це гра для прогулянок, така класна, там все, там буде прикольно. Ми посралися просто так, що жінка мене кинула, все, залишайся сам. Я зрозумів весь прикол конфлікту між Геральтом і Єннефер, чому у них такі напружені стосунки, бо Геральт – відьмак, а відьмак лазить всякими такими єбенями, розумієш? І він інакше не може, бо в тому його суть, він для цього був генетично сформований. І я ходжу і чую, чвакає під ногами, опускаю очі, а я заліз в якусь глушину, де ґрунт перемішаний зі слимаками. Довкола мене собаки, вони мене обріхують, мені страшно, а ще ходять люди. Ти знаєш, от ти залазиш в якийсь такий мікрорайончик міста, де ніхто, крім місцевих мешканців, не ходить. І от ти, біла ворона, що ти тут робиш з телефоном, який наводиш усюди? Що ти робиш тут? Це дійсно виглядає підозріло, але ж я відьмак. І я суну далі, хоч на мене дивляться оцим таким неприємним поглядом і намагаються мене спопелити ненавистю. Це страшенно атмосферно. Але справжнім відьмакам гроші платять за такі походи. І мені теж платять за вбивство, за виконання квестів, і я ці гроші... А, віртуально? Ну, а вже ж. Ясно, то ти, я так розумію, оце, що ти кажеш, я відьмак, це завдяки тому, що ти походив по єбенях і вбивав віртуальних монстрів, так? Так,
Та? Ага. І там є сюжет. Ну, спершу мені здавалося, що наскрізний, тому що було кілька квестів, зв'язаних в один ланцюжок, але зараз у мене на мапі розкидані окремі пригоди, кожна пригода – це самостійна історія. Вони в'яжуться в єдиний світ, тут є певні нові подробиці про влаштування світу Відьмака, з'явилися нові явища, і з ними треба розбиратися. Але оскільки деякі квести посилаються на вже згадані раніше теми, то маю підозру, що це все експозиційна арка сюжету. І коли я закінчу оці стартові квести, то я отримаю якийсь розвиток, нові квести. Ну, тому що в мене лишилося там щось 3 нерозвіданих квести. Угу. Питай, що ще цікавить? Ну, я так розумію, ти гру рекомендуєш, але, як ти там казав, не продав? Я не продав. Я не уявляю собі, щоб мені гра була така цікава, в тому сенсі, щоб я заради того, щоб просто пограти в гру, ішов на вулицю і грався в цю гру. Так? Щось таке. Мало того. Якщо ми говоримо про гру на мобільній платформі. У мене була ситуація, коли я по сюжетному квесту мав забити гніздо Ендріак. Я собі зробив зручно, щоб воно було в певному провулочку недалеко від дому. Але побити не міг. Навіть попри те, що використовував належні зілля. Тому що істота була надто високого рівня. І я 2 дні ходив, розвивався по 2 години в день, щоб бути відповідного рівня. І я ходив і нив, що о, зробили мобільну дрочильню для донатів, а як все погано. Но. Я нервувався. Але коли досяг потрібного рівня, гра докорінно змінилася. На мапі з'явилися ковалі, у яких можна, наприклад, отримати поліпшення, тимчасове поліпшення меча безкоштовно. Або за гроші там купити якісь суттєві постійні поліпшення. З'явилися сюжетні квести, і монстри стали всі доступніші після 10-го рівня. Ну, низькорівневих я можу забити без засобів, спокійно. І я зрозумів, що, можливо, тут є пейвол на початку гри, що от заплати собі, отримай невеличкий буст і рухайся далі по грі. Може бути, так. Може бути так. Ну, насправді, гра дійсно зроблена під те, щоб ти донатив, тому що тобі, от коли йдеш на складну істоту, тобі кажуть, ну, в тебе немає потрібних зіль, заплати золотом і все буде добре, зараз ти впораєшся. Хоча це не гарантія, тому що можна всрати бій, навіть якщо в тебе є всі потрібні штуки. Це, до речі, зачіпає тему, що ми обговорювали з патронами якось в телеграм-чаті. Ну, про таку систему монетизації, що гра ніби як і безкоштовна. Ну, вона не ніби як. Але ти, коли починаєш її грати, тебе дуже сильно заохочують витрачати гроші на дрібні предмети. Ну, я зі старту купив стартовий набір, він 140 гривень коштує. Це невеликі гроші. Ну, він не обов'язковий, правильно? Він не обов'язковий. Тут обов'язкових платежів нема. Навіть без засобів усіх істот, навіть високого рівня, забити можна. Угу. Але для цього тобі треба ідеально парирувати всі атаки монстра, ідеально наносити йому шкоду ультою, ну і хоча б підібрати правильний меч. А в тебе 2 варіанти – сталевий чи срібний. Ну, очевидно. Тобто, щоб перемагати, треба або бути супервправним, або витратити багато часу, або заплатити. Так. Так. Ну, так. Це стандартно. Нормальна угода, як на мене. Я собі постановив, що я куплю найдорожчий донат, який є у цій грі, але за екстра доходи. Ну, тобто, коли я зароблю суто на цей донат, то я його собі оплачу. І я вже ж це буде не цього місяця, і, можливо, навіть не в серпні. А якщо гра не протримає мою увагу довше, ніж у серпні, ну, то це її проблеми. Угу. Це проблеми розробників, вони мої гроші не отримають. Ясно. Така у мене угода з Відьмаком, і я дійсно її не можу радити, тому що вона мене самого багато в чому бісить. Але вона пробудила в мені шалену пристрасть. Я от чисто для цієї гри вийшов на двір лише 2 рази. Решту часу я виходив, бо там я просто йшов кудись, і по дорозі я відьмакував. Або я вигулював собаку, чи гуляв з донькою, і я відьмачив, поки цим займався. Гру можна використовувати навіть вдома, просто тобі треба дуже довго чекати. З певною періодичністю на тій локації, де ти постійно стоїш, все одно з'являються якісь монстри, і з ними можна чуть-чуть, але підняти рівень. Ясно. Ну, не впевнений, що я буду в це грати, хоча я дуже люблю світ Відьмака. Просто, на відміну від Ingress та Pokemon Go, тут є сюжет. Угу. Тут є сюжетне обґрунтування твого переміщення у просторі. Ти приходиш в певне місце,
І це тебе налаштовує. Ти найчастіше ти приходиш в нові вулички, в які ти ніколи не зазирав. Ти піднімаєш голову, такий, опа, ух ти, а то і тут люди живуть, і в цей момент ти спілкуєшся з якимось ігровим персонажем, він тобі дає завдання, або він приймає те, що ти вполював, і досі не було двох однакових квестів. Ну, іди вбий це. Саме відьмачих замовлень мені ще ніхто не давав. Може, будуть пізніше. Були там, вкрали мою жінку, я йду розвідую, де жінка, а то... Якась там баба болотяна, ну щось там потворне, його треба забити. Це якраз я вчора не зміг, бо треба трошки інакше розвинутись. Або там буває, що зустрічаєш сільського дурника, він тобі розказує щось про гриби, і ти йдеш потім шукати, не знати що, не знати де. От, ну, класична казкова місія. Або було, що я на болотах натрапив на вогник, він мене водив манівцями, дуже довго я за ним ходив, ледь не вкурвився, але врешті він мене вивів на скриню, з якої я дістав досвід і золото. І тут дуже різне обґрунтування сюжету. І є нормальний розвиток цього сюжету. Тобто заявка проблеми, розвиток, кульмінація і фінал. Ну, якщо ти закінчив про гру, я хотів трошки повернутися до відьмачого фону, який ти описав на початку. Перше, ну, другий сезон серіалу – це окей. А ти щось там згадав про Весеміра, я про це не чув. Поясни, що за тизер там? На Нетфліксі є тизер повнометражної анімації, яка розповідатиме про молодість Весеміра. Це буде серіал? Ні, повнометражна анімація. Ага, просто один великий мультик. Один великий мультик, аніме, виконаний в стилі Берсерка. І друге, що я хотів згадати, це оця гра настільна, Witcher Old Worlds, здається, так називається. Ага. Я насправді про неї зовсім недавно дізнався, і коли дізнався, я зробив Late Pledge на Кікстартері, вони там дозволяють, ну, тобто там кампанія вже закінчилась, і, очевидно, вона була супер успішна, тому що це світ Відьмака, так, і він дуже популярний. Ну, там вони щось зібрали кілька мільйонів баксів, при тому, що хотіли там 200 тисяч чи 300, ну, це стандартна закономірність супер успішного проекту. І насправді гра виглядає супер класно. І що найкрутіше, як на мене, це те, що буде офіційна українська локалізація цієї настільної гри, незважаючи на те, що вона така велика. Ну, насправді як, ми ж знаємо, що в Україні ринок настільних ігор дуже сильно розвинувся за останні роки. Ну, ти погодишся з цим, Олексій? Зараз просто золота доба настільних ігор. Я не знаю, чи колись буде ліпше. Взагалі в світі чи в Україні? Ну, в світі загалом, а в Україні зокрема. Так, чекай, поясни, а чого ти так кажеш, що це золота доба? Ну, бо настільні ігри ніколи не були на такому розвинутому рівні і не забезпечували контентом таку широку аудиторію. Вони були обмежені в механіках, обмежені в формі подання, а зараз настільні ігри, коли ти заходиш у спеціалізований магазин, то це просто аврал. Ти розвалюєшся від кількості інформації, яка на тебе вивалюється. І от реально ти не можеш піти з магазину без гри. Краще туди не заходь. Ні, ну так це ти говориш як геймер, так? Як людина, яка грається в настільні ігри багато. Так річ у тім, що якраз... А ти говориш золота доба, що дуже багато людей грає. Ну, невже ти думаєш, що їх там в рази більше, ніж було 50 років тому? Так, їх більше. А чого ти так говориш? Їх в рази більше, тому що... Ну, так говорять самі видавці про ріст. Okay. Так я бачу по тому, як з'являються нові компанії, що видають оригінальні чи перекладні настільні ігри в Україні. Я сам познайомився з двома недавно. Ну, дуже стрімко росте. А воно не може рости, якщо не росте аудиторія. Uh-huh. Ну, бо людина не може купляти там кожен місяць нову настільну гру. Ну, це майже нереально. Може купляти, але вона точно не буде в них грати так багато. Ну от. До теми Відьмака хотів додати, що найкрутіше з того всього про настільну гру Відьмак те, що нас, ну, мене, проєкт «Вмістожер» поставили в чергу на отримання прототипу для тестування гри українською мовою. Та ну, серйозно? Та. Саме та. Української локалізації? Саме української локалізації. Крутяк. Гікач публікував, що блогери відгукніться. Я такий, а що, ми не блогери? А можна мені? Ну, вони хочуть відео.
І, до речі, вже з'явилось, я бачив перше відео, де оглянули, тобто черга вже пішла. Ага. То приїжджає цей прототип, тестуємо і відправляємо далі. Я планую потестувати нашим маленьким ігровим клубом з 3 людей і розказати в якомусь із випусків «Містожера», як же ж грається українізований «Відьмак». Досвід в настільний «Відьмак» я маю. Ти грав у той «Adventure»? У той «Adventure» у мене є копія. Ну, вона, я її в Україні залишив, але там, ми грали в неї багато. Фізично? Та-та, фізично. Йой, а хай відішлють мені. Хочеш? Хочу, дуже. Можемо організувати, так. Так. Ну, в мене є і фізична, але оцифровану версію я теж грав. Так. Ми навіть з тобою колись грали. Ну, вона, напевно, зручніша оцифрована версія, бо там не треба нічого рахувати, тобі все і так показують. Ну, це справедливо про будь-яку оцифровану настільну гру. Ага. Що тобі не треба фішечки переставляти, так? Ну, та. Ну, Adventure була досить проста. Ну, тобто, там прикольно, тому що, типу, усі ігрові події і карти, вони мають наративну частину, і це прикольно, так? Тобто, квести і там карти, як це правильно називається, Investigation. Забув. Розслідування. Так, карти розслідування. Там є сюжет, та, його можна читати і, типу, як зануритись. Але після там 3-4 партій ти якби багато карт запам'ятовуєш і вже не цікаво. Лишається тільки математика. Так, так, ви просто рахуєте. Ну і до того ж, бої через те, що основна механіка – це кубики, ну вони не так сильно залежать від твоїх умінь, так, а більше залежать від того, що випаде. Але та, гра все одно прикольна, я би радив, якщо ніхто не пробував, як вона називається, Witcher Adventure Game, так і називається. Так, вона є на комп'ютері, і там є кооператив за одним екраном, де гравці почергово, і є мультиплеєр, можна грати дистанційно. Так. Окей. Добре. То що, з Відьмаком поки все? Так, я все, я Відьмак, я тішуся, нікому не раджу в це грати, але я не припиняю. Мене так затягло, що то капець. Я думаю навіть про те, щоб новий телефон окремо завести для цього, бо всі безсовісні люди дзвонять до мене, коли... Взагалі безсовісно дзвонити до людей. От не знаю, нахера існує ця опція в телефонах – дзвонити. Ну це залишилося зі старих часів, коли тільки це і можна було робити телефоном. Ось, до мене дзвонять прямо під час бою, переривають мені бій, я всираю олію, яку я крафтив цілий день, курва. Я збирав ресурси на це, і через вас я це все втратив. Йой, а без зв'язку я не можу бути. Тобто мені потрібен окремий телефон, в якого буде акаунт, про який ніхто не знає, ну? І я буду ізольований. Спробуй. Та. А, та, і останнє вже зовсім по Відьмаку. У нас є випуск, здається, 61-й чи 71-й, у якому ми з Олексою практично весь випуск обговорювали серіал «Відьмак». Кому цікаво, ідіть слухайте. Що там твоя тема? Так, в мене є маленька тема, про яку я вже кілька випусків збирався балакати, та все ніяк не виходило. Коротше, прийшло до мене одне таке усвідомлення, і спробую зараз ним поділитися. Є така задача в комп'ютерній науці, хай буде так. Називається задача про рюкзак. Вона дуже відома. І це задача дискретної оптимізації, це дуже круто звучить, але насправді принцип дуже простий. У тебе є, ну, умовний рюкзак, в якого є певний об'єм, в який ти можеш щось покласти. І в тебе є великий-великий набір предметів різної цінності і різної ваги. Цікавий такий наративний спосіб представити цю задачу, який я колись бачив. Це типу Індіана Джонс заліз там в якусь гробницю, в якій повно скарбів. І коли він туди заліз, увімкнулася тривога і все почало розвалюватися. І в нього дуже мало часу, і в нього є маленький рюкзак. І йому треба вирішити, що із всіх тих багатств, які є у гробниці, покласти в рюкзак і винести звідти. Ну? Зрозуміла ідея. Так. Ось. Ні, не зрозуміла, але я намагатимусь. Ну, ідея, що треба зробити, в чому проблема, зрозуміла? Так, зрозуміла. Окей. Ну, я там щось, не пам'ятаю чому, я повернувся до, ну, до інформації про цю задачу. На Вікіпедії є дуже гарна сторінка, там всякі стандартні алгоритми. Це дуже цікава штука. Якщо ви програміст, вам це теж може бути цікаво, зайдіть, почитайте. Але усвідомлення, яке до мене прийшло, це, що життя твоє, ну, тобто воно обмежене, так, воно має певну кількість часу. Тобто це твій умовний рюкзак. І тобі треба цей час наповнити найціннішим і найцікавішим, що ти тільки можеш придумати з того, що тобі доступно. Так? Ну, це ти говориш, якщо ти приймаєш рішення, що в твого життя є якийсь сенс. А якщо його нема, то на що паритись?
Ні, ну ти... Так, тут перетинається 2 чи 3 випуски «Містожара». Ну, тобто, те, що ти щойно сказав, вже в мені побудило тривогу. Я вже починаю переживати, що я зараз помру, я не встигну. А можна не переживати. Так. Ну, і не намагатися зробити своє життя змістовним. Ну, дивись, отут складність ж у суб'єктивності, так? Якщо говорити конкретно про цю задачу, то, ну, там, так як вона математично визначена, якщо взяти якісь там конкретні приклади з реальності, де люди намагаються її вирішити, то там все дуже просто. Ось у тебе є предмет, от у нього цінність така, от у нього вага така, і в тебе цих предметів безліч, і там складність у тому, що просто занадто багато варіантів, і тобі треба якось хитро придумати, як вибрати найкраще, так? Найкраще рішення. А якщо ми говоримо про людське життя, незважаючи на те, що принципово оця проблема, її можна звести, проблема наповнення свого часу чимось цінним і цікавим для тебе, вона перегукується з цією задачею. В тому сенсі, що точно так само тобі треба вибрати там, які фільми подивитися, які ігри погратися, якою професією займатися, створити сім'ю чи не створити і так далі. Так? Усі ці проблеми складні, з яким практично кожна людина стикається. Ну, в тому сенсі, що кожній людині потрібно приймати якісь рішення на цю тему. Так? Вона не може цього уникнути. Я щось так засумував, Ігоре. Вибач, Олексо, я не хотів тебе засмучувати. Ось, і от складність у суб'єктивності, так? Тому що навіть якби ти знав і міг чітко призначити там якесь число, так? Що оця гра мені принесе стільки-то задоволення, і вона мені настільки-то цікава. А оця поїздка там, не знаю, на озеро чи в гори мені принесе от стільки-то. Тобто навіть якби в тебе ці числа були, а в тебе їх нема, то визначити, що робити далі, було б дуже складно. Так? Ну, тому що просто в тебе дофіга варіантів. І я намагаюся до якогось висновку прийти, і не можу. Ну, я не згідний, Ігоре, чому в тебе немає чисел? Ці числа відносні. Так само, як і оцінки відеоігор. Це не абсолютне число, це не є емпірична одиниця виміру. Чи як? Це порівнювана. Ну, тобто, вона не є об'єктивна. Так? Вона є емпірична, тому що, наприклад, ти, Олекса, можеш сказати, так, мені впасти на 2 години в свічі потицяти у відьмака, це цінніше, ніж, не знаю, прогулятися годину з собакою. Ну, все залежить від контексту, але, Ігоре, я хотів сказати, що форми відпочинку, форми споживання в місті, вони можуть мати свою оцінку, але для цього потрібен досвід. І чим більше ти споживаєш, чим більш усвідомлено ти це робиш, тим краще ти можеш оцінити наперед, що очікувати від того чи іншого способу згаяти час. Цілком з тобою згоден. Досвід необхідний. Тобто, якщо в тебе досвід нульовий, очевидно, ти не можеш нічого сказати про те, що краще робити, а що гірше, так, в даний момент часу. Ну. Тобто, тобі треба якийсь досвід. Але проблема в тому, що якщо... Це, до речі, теж відома проблема, наприклад, в штучному інтелекті, в розділі, там, де навчання за винагородою відбувається, там є така проблема, тобі потрібно балансувати між дослідженням ще невідомої інформації і експлуатацією того, що ти вже знаєш. Ну, тобто ти ніколи не знаєш, чи серед множини речей, про які ти ще не знаєш, немає чогось, що набагато краще за все те, що ти вже знаєш. Ну? О, і отут та сама проблема. Ти кажеш, потрібен досвід. Так, потрібен, але якщо ти постійно пробуєш лише щось нове, то ти ризикуєш ніколи не використовувати те добре, що ти вже знаєш. Розумієш? Розумієш? Я не занадто складно сказав. Розумію. Зараз ти говориш про іншу крайність. Так. А навіщо впадати в цю крайність? Я... Нема крайності, в тому і проблема. Треба балансувати. Дивися, метода вмістожерства зводить в абсолют певні прийоми. Але вони ніколи не працюють. Ти ніколи не зможеш жити в таких умовах, де ти споживаєш тільки нове. Хоча я наголошую, що ви маєте
прагнути споживати тільки нове. Ну, ти можеш змусити себе, ти можеш спробувати так жити. Можеш, але ти цього робити не будеш, тому що все ж таки у питаннях споживання в місті ти не можеш себе змушувати до кінця. Ти деякі речі будеш все одно кидати, тому що ти не рухаєшся, ти не отримуєш задоволення і в тебе немає натхнення повертатися до тієї гри, книжки, серіалу тощо. Ти просто мучишся. Ну, тут ти... Ще додаєш складності в нашу дилему, тому що... Ні, я про те, ти що... Ти говориш про те, що людина не повністю контролює себе і свою мотивацію, чи як сказати, свій інтерес, так? Так, людина не машина. Так. Те, що ми говоримо, це те, до чого варто прагнути. Але ти ніколи цього не досягнеш. Ти ніколи не житимеш в умовах, що в тебе немає беклогу. Ну, тобто, в тебе може настати момент без беклогу, в мене таке було. Але ти доволі швидко утвориш новий беклог. І, ну, ми так влаштовані. Ми лише кажемо, що наша метода – це те, до чого варто прагнути, аби отримати більше за менший час. Окей, ну, та... Дивись. А що тебе хвилює? Чим я можу допомогти? Ну, дивись, мене, оце все, що я говорю, усвідомлення, яке до мене прийшло, що є аналогія між цією задачею, про яку я, ну, трохи знаю, так, і про людське життя, так, і про вмістожерство навіть. Ну, як частина людського життя. Так, мова йде про те, як тобі наповнювати час. Чим? І ми багато говоримо про це у вмістожерстві, що краще знати і аналізувати і усвідомлювати, як ти наповнюєш час, а не залишати це на долю випадку. Так? Так. Тобто краще планувати, які книжки читати, які ігри гратися, які фільми дивитися, ніж не планувати. Так. Це те, що ми навчаємо. А є заперечення? Нема заперечення. Добре. Мова про те, що цей процес планування, якщо розглянути його у схожості до цієї задачі, про яку я говорю, він суперскладний. Тобто це супер неочевидно, так, яку наступну книжку почитати насправді. Тому що, ну, те, що воно залежить від багатьох факторів, це зрозуміло само собою. Ну, мова про те, що навіть якщо у тебе є список зі 100 книжок, які ти навіть якось оцінив там якимось своїм рейтингом, тобі треба порівняти, виходить, кожну з цих книжок ще й з усім іншим, що ти можеш робити. Не тільки з читанням книжок. Розумієш? Ну, якщо ми говоримо про от таку, знаєш, чітку математичну оптимізацію, я хочу витиснути зі свого життя все повністю. Ну. Так? Так. Але тут ще й інша проблема. Поки ти сидиш і думаєш, і рахуєш, ти не граєшся і не читаєш, і не дивишся фільми. Ти сидиш і рахуєш. І це дуже сумно. Ну, дивися, те, що ти кажеш, уже еволюцією випрацьовано. У нас є система нагород, в нас є бажання, які ми прагнемо задовольняти, і воно так і працює. Ти наповнюєш своє життя тим, що тобі хочеться зараз. Або ти хочеш зараз чогось, чого ти отримати не можеш, і ти завдяки можливостям свого мозку формуєш план, як досягти бажаного. І отримуєш задоволення в процесі наближення до бажаного, до свого мобідіка. Так, щось у цьому є, але тут ще прикол в тому, що те, що тобі зараз хочеться... Об'єктивно немає правильного життя. Бомж живе правильно, він щасливий, йому добре, так як він живе. Ну, або ні, ну, я не знаю. Тут складніше. Тобто, Ілон Маск і якась умовна прибиральниця, якщо вони переживають однаково щасливе життя, вони живуть правильно. Ну, ти прирівнюєш умовний рівень щастя до правильності, а це ж не зовсім те саме. Я прирівнюю, ну, а ти говориш, що можна виміряти якось... Успішність життя, чи що? Ефективність життя? Ні, ну дивись, тема, про яку я говорив, ми взагалі цю всю складність порівняння різних життів викидаємо зовсім, добре, тому що і так занадто складно. Добре. А ти дивишся лише зі своєї точки зору, та? Навіть якщо ти от забив на всіх, просто так, як ти вирішив. Це все одно суперскладно, так? Я про це говорю. Ну... Треба до якогось висновку прийти. Ну, жити складно, так, а потім ще й вмреш, не встигнувши... Жити складно, вау! Не встигнувши там зробити всього бажаного. Я от вчора читав сагу, і там є чоловік, який за місяць має померти, і він хоче встигнути. Що ти встигнеш за місяць? Встигнути що? А що? От що? Він просто живе ідеєю встигнути. Мені треба подбати про мою родину, тому що далі буде важче. Родина в умовах війни між двох велетенських армій.
І я хочу встигнути. Я про всіх зараз подбаю, я всіх вас люблю. Дядьку, дядьку, сядь на лавку, заспокійся, бо ти нас мучиш. Бо ми маємо місяць дивитися, як ти вмираєш, і відчувати провину, що ти не встигаєш заради нас. Ну, ми тебе не просимо. Ну, серйозно. Ні, ну, в бажанні цього дядька немає нічого поганого теж. Немає, немає, ну, тільки... Неправильно говорити встигнути, якщо це не щось конкретне, але якщо... Тільки уяви собі, що в тебе не місяць, а там лишилося 30 років, бо ти от 30 років розвивався, досяг певного... Так насправді так і ну, є. Так. В цьому ну, ж і вся так. Біда. Тебе лишилось 30 років. 30 позаду, 30 попереду. Там ти до 60 може й доживеш, але там, ну, після 60, напевно, вже нема життя. Принаймні, ну, хоча, ти знаєш... Ну, це ти дуже грубо кажеш, але... Хоча, ти знаєш, якість життя виросла, і може навіть до 80 в тебе буде притомне життя. Активне, ефективне, що ти створюватимеш. А багато творчих людей, та й людей науки, продовжують бути енергійними навіть після 80. Тобто, я думаю, що те, за що ти переживаєш чи не переживаєш, а намагаєшся створити тривогу, аби переживав я, воно не варте того, аби переживати. Варте жити за своїми бажаннями і трішечки їх коригувати. Все ж таки, твоє бажання, воно має стояти на чолі. Ну, а як ти знаєш, чи твоє бажання – це найкраще бажання, яке могло бути? Ніяк. Ніяк. Може, воно неправильне? Ні, добре. Я знаю, що воно найкраще, бо воно зараз є. Ну, є тільки зараз, завжди. Ну, ти розумієш, розумієш, чому пастка тут? Що якщо ти глибоко помиляєшся у своїх бажаннях, ти можеш дуже швидко закінчити жити. Так. Ну, багато людей... Тобто, набагато швидше, ніж ти міг би. Наприклад, Курт Кобейн прожив яскраве, щасливе життя. Ну, нещасне, депресивне, але він прожив яскраве життя і яскраво з нього пішов. Ну, от в нього таке життя. Ми всі різні, по-різному його проживаємо. Хтось доживає до глибокої старості і агонізує, вмираючи. Ні, почекай. Ти тут, ти вімкнув режим нігіліста тоді виходить. Тому що ти кажеш, та яка різниця? Всі життя однаково важливі чи неважливі. Ігоре, ти мене лякаєш. Ти вганяєш мене в такий хтонічний жах, що я просто не можу сидіти на місці. Я хочу бігти і кричати, о Боже, я помру. Мені лишилося 30 років або й менше, бо мене може не витримати серце. Йой, треба встигнути як мінімум прочитати всі відкладені книжки, а там на задній полиці в мене є книжки, які я і не збираюся читати, але варто було би їх прочитати, бо то мудрі книжки. Йой, а скільки на Нетфліксі я не подивився. От, можна жити в такій агонії, можна перетворити своє життя на пекло. От, багато батьків це роблять зі своїми дітьми, намагаючись зробити їхнє дитинство ефективним і заповнити увесь час якимись активностями. І ці діти страждають. А вже ж... Ну, це... Та, це не дуже добре. Якась частина цих дітей, отримавши такий досвід, будуть загартовані і ефективні дорослі. Але більшість не витримує. Бо більшість не є людьми високого інтелекту і високої продуктивності. Ну, і якби це не осудно. І це не осудно. Ну, я, наприклад, про себе можу сказати, що я не є там сильно ефективний, я лише на публіку багато всього роблю, а я нічого не роблю до пуття добре. Я хочу жити за своїми бажаннями, я хочу, щоб в мене виникло, от я хочу їсти смачно, добре. От конкретно зараз я дійсно голодний, а мене чекає десерт. Ну, десерт – це не їжа. Я не розумію, як люди можуть снідати солодким. І тому мені зараз треба вирішити проблему, як бути ситим і не образити дружину, яка заготувала це солодке. Вона ніяк не може зрозуміти, що я солодким наїстись не можу. Хоч я їй це отак от в очі кажу. Я це за їжу не сприймаю. Їжа має бути не солодка. Бо як я наївся солодким, я потім дуже швидко знову голодний. Я хочу ще більше цукру. Тому в мене є бажання, я його задовольню, я буду щасливий. Але ж я не можу просто закинути своє хавало жрачку. Це примітивно. Мені треба гарно. Мені треба якось спланувати свої дії, навіть попри те, що я голодний. Ну, бо ти високоінтелектуальна мавпа, так? Так. Я знаю зі свого досвіду, що якщо я негайно задовольню своє пристрасне бажання, я буду розчарований. Тому що для задоволення бажання потрібен якийсь час. Потрібна підготовка, прелюдія, потрібен пристрасний акт, споживання... Ну, я зараз... Ну, і про секс теж.
Насправді це багатьох бажань. Всі бажання, всі... Практично всі бажання так працюють. Миттєве задоволення бажань не добре ніколи. От є досвід, що як ти негайно наївся, то погано. Або якщо ти там кинувся і зробив швидкий перепихон, то потім всі якось брудно почуваються. Ну, це не те, що тобі потрібно. Тому, маючи бажання і прагнучи його задовольнити негайно, я все одно приходжу з якимось плануванням. Але живу від бажання. Плюс у мене є такі глобальні бажання, які ведуть мене тривалий час. Це такі довгі сюжетні арки. Ну, наприклад, зараз у мене є реконструкція електромережі, щоб позбутися газовиків, щоб поліпшити своє життя і не перетинатися з цими поганими людьми. І для цього я роблю там купу роботи. І вже зробив, і вчора навіть пакет документів отримав. Ну, є таке. Або я хочу поліпшити життя моєї сім'ї і змінюю вид діяльності. Зараз от буду відкривати магазин. Для цього теж багато чого робиться, але це насамперед моє бажання. Я його задовольняю. Я його довго задовольняю, і чим довше я його задовольняю, тим більше задоволення я отримую. Бо я задовольняюсь і в процесі наближення, і коли доходжу до фіналу. Хоча не завжди. Не завжди, дійшовши до фіналу. Взагалі... Технічно позитивні емоції отримуються від того, що ти бачиш, як ти просуваєшся до поставленої цілі. Так, так. Наближення. Ну, там є, насправді є там дві системи позитивних емоцій, це типу одна з них. Але так, це дуже важливо мати цілі і бачити, що ти до них рухаєшся. Так. Ну, от ти кажеш, коли плануєш, так, угу. Свої справи якісь там, навіть контент. Ну, власне, виходить, що оце твоє планування, це і є спроба... в обмеженому часі частково вирішити оцю глобальну проблему, про яку я говорю, так, чим наповнити свій час. Ну, тому що ти не можеш цілий тиждень сидіти планувати. Ні, ну можеш, якщо ти робиш план там на 5 років, ось, але якщо ти цілий тиждень плануєш свій тиждень, то це вже непродуктивно, очевидно. Само собою. Планування, ну, я через це, наприклад, зараз знову відмовився від габітіки, тому що саме планування займало невиправдано багато часу. О. В Trello планувати швидше. Але там в Габітіці зручна система мотивації для зміни свого життя на краще. Ось, я вже змінив. Особливо, якщо йдеться про якісь звички, які повторюються, так. Ну, давай, щоб завершити цю тему, бо ми так трохи багато наговорили. Я думаю, можна витягти звідси таке, що як частина свого процесу планування, ви можете поцікавитися оцією задачею про рюкзак, про яку я розказав. Ігоре, але... Так? Більшість твого життя ти реактивно існуєш. Та не більшість твого життя, це все твоє життя, тому що ти реагуєш на реальність. Ні-ні-ні, оте, що ти кажеш, що от є проблема, як наповнити своє життя ефективними змістами, як зробити так, щоб весь прожитий тобою час, або принаймні якась частина усвідомленого часу, була використана ефективно для досягнення там кращих результатів і для поліпшення якості життя. Не знаю, от ну, який сенс цього вкладання часу, кожен різну мету собі ставить. Ну. Так от, для того, щоб в тебе виникала така проблема, ти маєш бути позбавлений зовнішніх подразників і проблем. А так не буває майже ніколи. Не розумію. Ну. А, ти маєш на увазі, що поки весь твій час зайнятий тим, що ти змушений постійно реагувати на те, що відбувається з тобою зараз, в тебе немає часу навіть подумати про те, чи міг би ти робити щось інше. Ну так, наше життя – це політ на космічному апараті на Землі, який весь час розвалюється. Угу. І ти ладнаєш якісь системи в межах своєї досяжності для того, аби просто не припинилося твоє життя. Плюс у тебе ще й тіло твоє розвалюється під впливом місцевої атмосфери. Угу. Тебе і гравітація руйнує, і окис. Коротше, сам кисень тебе теж руйнує. І багато інших процесів намагаються тебе знищити, в тому числі і сонячна радіація. І в цих умовах я навіть не знаю, чого варто забивати голову собі тим, що а як мені прожити життя ефективно? Та ніяк. Попробуй хоча б досягти рівня спокою на кілька хвилин. Ні, знову ж таки, Олексо, ти коли так говориш, я ставлю собі запитання, так а нафіга ти взагалі придумав оце вмістожерство, так? Тому що якщо мислити так, як оце ти зараз сказав, то взагалі нема сенсу це робити. Сенсу нема.
І я кажу, що можете нас не слухати. Та, споживай те, що споживається. Захотілось тобі те пограти, пограв в те. Захотілось почитати, не дочитати. Так, можна. Ніхто не забороняє, немає ніяких правил. Все тобі доступно. Ясно. Ну, насправді є певний баланс. Його можна досягти. Я кажу, що оця проблема, про яку ти зараз говориш, це проблема дуже заможних людей, проблема людей... Ну, це ти натякаєш, що, типу, в мене все дуже добре, того я собі забиваю голову дурницями, ну, так? Не знаю, може і ні. Ну, я не знаю, наскільки ти спокійно живеш. Я, наприклад, живучи в Коломиї, в якій немає війни, в якій рівень корупції не такий вже й високий, як мені здається, в якій багато чого ремонтується, виправляється на краще, вулиці стають новими. Все одно я весь час переживаю купу стресів, тому що мене щось подразнює, і я мушу вирішувати якісь проблеми. А є люди, які живуть у гірших умовах, ніж я. Так. І вони вирішують проблеми на тому їхньому рівні. І теж живуть, і в якийсь момент досягають моменту щастя. Я стараюся, маючи постійно всі ці стреси, живучи вже 35-й рік на землі, стараюся зловити момент щастя. Принаймні, усвідомити, зараз мені добре, а тому треба сказати, мені добре, бо я з тобою, мені добре, бо ти зі мною, мені добре, бо я маю оце, мені добре, бо я не маю оцього. Розумієш? Це дуже гарна думка, так. Так, треба так робити, робіть як Олекса. Помічайте, коли вам добре, так. От Фауст мене цього навчив ще в дитинстві. Бо коли недобре, ти значно швидше зреагуєш. Ну таке. Окей. Я не знаю, давай завершимо цю тему поки. Ти мене просто налякав, вивів з зони комфорту. Я ні. А чи правильно я роблю, що пишу цей подкаст? А може мені варто піти з донькою? Власне. До речі, вона сьогодні о 5:00 встала, сказала, що вона боїться бути сама. Може мені варто було би посидіти з нею і не травмувати дитину? А може не треба? Може їй потрібна самотність? Може вона має навчитися? Знаєш... Є таке модне слово сьогодні – opportunity cost. Так от, в будь-якому житті, в будь-який момент, коли ти вибрав щось, ну, робити якусь дію зараз, то opportunity cost полягає в тому, що ти в цей момент не робиш нічого іншого. Ну. І це звучить дуже банально і тупо і просто, але це така, насправді, страшна реальність. Ну, і... Всім нам, людям, треба з нею якось існувати. І, ну, насправді ти правий, так? Не можна занадто тривожитися через це. Це непродуктивно, це може тебе паралізувати, це може нашкодити. Але точно так само не можна сказати, що «А, забей! Яка там різниця?» Це теж неправильно, так? Ну, ти знаєш, мені ще з рівнем тривоги допомогло боротися усвідомлення, чи не усвідомлення, а прийняття ідеї, що індивід – це не так вже й важливо. А я є... частиною грані, наприклад, моєї родини. Коли я відчуваю свою... Або навіть суспільства, або навіть людства. Або суспільство. Ну, родина – це ланка суспільства. Так. Тобто, моє життя, нехай мені страшно вмирати, мені боляче, я об'єктивно відчуваю це все, воно дійсно існує, це можна виміряти, але насправді я генетичний матеріал, який тимчасово от згустився в цю особистість. Угу. Я, коли припиню існувати, то це розчиниться, але якісь ідеї, якісь процеси, які я запустив, вони не припиняться. Вони продовжаться в інших родичах та інших людях, з якими я перетинався. Я певен, що після себе я залишу якусь значну спадщину, яка не буде змарнована. Уяви собі через 10 тисяч років реальний зоряний крейсер Мазепа. Можеш таке уявити? Ну, а чому 10 тисяч років? Це буде швидше, Ігоре. Ну, 1000. Ми не знаємо. Ніхто не знає. Про це важко судити, але ти зрозумів ідею. Так, ну для цього треба встигнути за мого життя видати цю книжку. О, і от на цьому треба зосередитись. Для цього я вже дуже багато роблю, в тому числі відкриваю крамницю коміксів, в якій буду заробляти для видання цієї книжки. Супер. Добре, давай вже нарешті розкажемо людям про настільні ігри, бо вони, напевно, задовбалися чекати. Добре, значить, я мав за щастя потестувати кілька ігор, всі мені сподобалися, які згадаю, навіть не знаю, чи про всі варто. Але Гікач надіслав нам, це видавець, надіслав нам гру одним словом. Сам видавець мені сказав особисто, що
він вважає це найкращим паті-геймом. Я такий, чоловіче, ну що ти? Що ти розказуєш? А потім зіграв, ну я не знаю, чи найкращий, бо я не так вже й багато паті-геймів грав. Насправді тільки те, що PlayLink на PlayStation 4 та 5. І ми з компанією, коли зустрічаємося, то граємо в Alias, чи як воно? Так-так, Alias. Alias. Слова відгадуємо. Угу. Це наразі для нас найкращий паті-гейм. А одним словом, це гра, в комплекті якої є пластикові планшетики, фломастери, які стираються, і картки. На кожній картці 5 слів. Ведучий загадує номер від 1 до 5, і це слово, яке він має відгадати. А всі інші гравці на своїх планшетиках пишуть слова-підказки, які вказують на це слово. Але це не має бути однокореневе, або це саме слово іншою мовою. Угу. Наприклад, у мене було слово «віскі», а дружина написала слово «скотч». Ну, це, типу, інший алкогольний напій. Хіба? Ну, здається, вони різні. Ну, по-моєму, це одне і те ж, просто різними мовами. Ну, може. Окей. Суть у тому, що ти, коли ведучий, ти заплющуєш очі і слухаєш, як люди радяться, чи можна використати те чи інше слово як підказку. Це створює дуже прикольні відчуття, це виводить на сміх. Угу. Потім ти розплющуєш очі, і перед тобою там кілька планшетів, залежно від того, скільки гравців. На них написані слова, і ти маєш зрозуміти, що все це об'єднує. Тут теж відбувається вибух сміху, тому що люди бачать твою реакцію, вони це переживають. І потім ти вгадуєш, у тебе є тільки одна спроба. Вгадав, карта зараховується, і ви йдете до наступної карти, наступна людина стає ведучим, і тепер вона вгадує. Все, це вся гра. Правила пояснюються за хвилину. І наскільки складно вгадати? Часто вгадувати? Там є 13 карт, то ми в першій грі закрили 9 карт, угу. А в іншій грі ми закрили 11. 13 карт не закривали. Ну, 9 карт ніби як хороший результат. Мене здивувало, що моя дитина спроможна грати в цю гру. Наприклад, вона була вгадала слово «опера». Хм. Чого собі? У неї було 2 підказки, я вже не пам'ятаю що, але вона вгадала опера. Ну, я не знаю як. Прикольно. Тобто, я занижую своє розуміння ерудиції моєї дитини. Не варто, напевно. Угу. Не варто. Небезпечно. Та. Гра українізована, дуже компактна коробочка, і оцей прикол, що ти малюєш фломастером, стираєш, це класно. Можна брати з хлопцями на пиво. Якщо п'яте пиво. Можна. Ну, вона ржачна, реально. І в неї немає ні тих, хто програли, ні тих, хто виграли. Угу. Це якась така дивна гра, в якій ми не досягаємо якоїсь мети. Ми просто розважаємось. Цінним є сам процес. Це гра про процес. Ігролад тут важливіший за нагороду. Ну, а нагородою, напевно, є веселий сміх компанії. Ми зіграли, нам сподобалось. Рекомендую. Гікач одним словом. Гікач – це видавець. Далі до мене звернулося видавництво Teamfire. Teamfire Games. Це українське? Українське видавництво, яке спеціалізується на маленьких іграх. Я думаю, що в нашому магазині будуть. Тому що мені надіслали пачку з 5 ігор, і 4 з них ми зіграли за 1 годину. Хм. Тобто вони всі супершвидкі? Супершвидкі. Наприклад, є гра «Дерибан». Правила пояснюються теж за хвилину. Вони тут вкладені в такий буклетик на 4 сторіночки, такий мацюпусінький, розміром з гральну карту. Угу. Гра подається в красивій дерев'яній коробочці, маленькій, зовсім маленькій. В цій коробочці є тільки колода карт. Велика колода карт, які відтворюють різні корупційні схеми. Суть гри у тому, що гравці уособлюють якесь міністерство, українське, і розкрадають бюджет. Одна карта – це одна корупційна схема. Ти можеш тягнути карту свого міністерства або загальну схему, яка підходить усім міністерствам. Якщо ти знаходиш карту не свого міністерства, ти її зливаєш у ЗМІ. Подивіться, люди, що робиться ось у тому міністерстві. Тут є елемент рольової гри, є можливо відігравати. Прекрасно. Мені це сподобалось. Насправді ти просто скидаєш карту у відбій. І якщо ти витягуєш з колоди червону карту «Все пропало»,
завдяки Юлії Володимирівні у нас є ця прекрасна карта. Коли ти витягаєш таку карту, то тебе спалили. Там в тебе або ревізори, або МВФ захотів звітів, або ще щось. Так. Або ти просто загубив флешку зі своїми корупційними схемами. Якщо ти витягнув червону карту, ти скидаєш усе, що витягнув у цьому раунді. Ти можеш сказати «мені досить» і не тягнути. Ну, тобто, витягнув там 100 мільйонів, 50 мільйонів, і от мені досить. Гра дуже швидко тебе втягує, ти відчуваєш азарт, а може я не спалюся, може мені пощастить, ще одненьку карту я витягну. Ну і треба, перемагає той, хто набере найбільше грошей, так? Так. Ага, то це таке, я зрозумів, це прикольно, та, це варіація на тему, ну от, наприклад, в Exploding Kittens, там не треба очки набирати, але там, типу, витягнув кота, помер. Ага. І оце схоже, тільки ти не вибуваєш з гри, а ти втрачаєш очки, так? Ну, так. Тут ти втрачаєш очки, які ти назбирав у цьому раунді. Але якщо ти сказав «досить», ти можеш цю суму зберегти. Ага, і раунди потім повторюються ще, так? Що? Ну, ти кажеш у цьому раунді, тобто це одна партія, ну, тобто, завершена? Чи зараз це... твій хід, зараз твій хід. Ти тягнеш першу карту. Так. О, цю я можу взяти. Тягнеш другу. О, і цю я можу взяти. Далі ти можеш сказати, мені досить, я ці дві карти відкладу. І вони йдуть у твій бюджет, ага, в твої рахунки, офшори. Все, ясно. Але якщо ти третьою картою витягнеш червону, то ти все, що зараз витягнув, викидаєш. Ну це класно, бо воно маніпулює жадібністю, виходить. Так, так. Я грав з донькою, донька не вміє рахувати мільйони. Ну, але насправді там не мільйони треба рахувати, а двозначні, тризначні числа. Але, тим не менше, вона дуже швидко вхопила азарт, оцю жадобу. Вона... Але вона при цьому змогла схаменутись. Вона у першій же ж грі виграла у мене. Круто. Тому що вона вміє вчасно зупинитись. Це дуже класне відчуття. Плюс... Знову недооцінив свою доньку. Плюс в якийсь момент ти починаєш кричати на опонентів і казати, що ти безсовісний, ти жадібний, зупинись. Ну, ти кричиш на корупціонера, що він грає нечесно. А він не нечесно, він грає за правилами. Правилами це дозволено. Далі, ця ж студія Team Fire Games випустила гру «Підприємець. Ферма проти ресторану». Це дуже простенька економічна симуляція, в якій у тебе є або ферма, або ресторан. І твоє завдання – досягти такого балансу, при якому ти заробиш 100 тисяч, повністю оновивши все у твоєму підприємстві. А це гра на двох, чи як це працює? На трьох. А хто третій? Але в правилах написано, ви можете купити ще одну і буде на шістьох. Окей. Гра має недолік, тому що в якийсь момент ми досягаємо такого балансу, при якому вже всі розвинуті, і далі просто кидаємо кубик, щоб нам випали гроші. Коли ти кидаєш кубик, то число на кубику вказує на те, скільки овець ти постриг на своїй фермі, або скільки столиків ти обслужив цього місяця, якщо це ресторан. Так. Ну от і все. Тобі треба або продавати інвентар, бо в тебе немає грошей, або ти заробляєш гроші, вкладаєш в поліпшення інвентарю, наймаєш нових працівників і стежиш за балансом. Взаємодії між самими гравцями нема, і гра дає якесь таке дуже-дуже-дуже віддалене примітивне уявлення про те, як, власне, влаштоване підприємство. Ну та, типу, зовнішні чинники випадкові, так? Угу. І ти керуєш тільки своїми ресурсами, так? Ну так, і донька в мене теж виграла. Ну, я бачу тут закономірність. Ну, насправді, я теж уже вигравав у підприємець, хоча перший раз, коли ми грали, я дуже засмутився, бо я відкриваю магазин і, о ні, я не зміг навіть у цю простеньку гру. А там, розумієш, всі гравці досягли приблизно 100 тисяч, вони між собою змагались, а я бабрався на 16 тисячах і ніяк не міг вилізти вгору. І це було тупо. Але коли ми грали вже втрьох з дорослими людьми, ну, ми і перший раз грали. Коротше, коли ми грали якось іншого разу, то ми приблизно однаково були всі і потім знудилися через те, що в кінці ти кидаєш кубик, ну коли вже, ну коли вже, а воно все ніяк не закінчується. Угу. Це, напевно, недолік. Але для такого легкого знайомства з підприємством воно прикольне. Плюс, як і попередні ігри цього видавництва Team Fire Games, воно дуже коротке в опануванні. Дуже швидко людина входить в гру. Ще ми зіграли у визволення Донбасу.
Настільна гра «Визволення Донбасу». Здуріти. Здуріти. Звучить круто, виглядає не так круто, але насправді, коли познайомився глибше, то мені сподобалось. Це класична брудилка. Кидаєш кубик і ходиш на ту кількість циферок, які випали на кубику. Все. Але в якихось місцях у тебе стаються певні пригоди з сепаратистами або з ведмедями з балалайками. Ну, тобто це така журавлинна гра. Вона дуже дотепно висміює людей, які нападають на Україну. Угу. І в якийсь момент гравці приходять до початку квесту. У кожного гравця є своя книжечка, в якій описана біографія твого персонажа, а ти граєш за крутого українського солдата чи солдатку. І коли починається квест, він один для всіх, але у кожного персонажа є своє пояснення, як він виконує це завдання. Okay. І доки гравець стоїть, виконує цей квест, інші гравці можуть встигнути до нього підійти і теж почати виконувати квест. Але на свій лад. Для виконання квесту тобі треба викинути певну комбінацію з трьох кубиків. То це просто від тебе майже нічого не залежить. Так, ви просто кубики від тебе кидаєте. Не залежить. Але тут є бродилка з елементами сюжету та рольової гри. І в кінці ми б'ємо Путіна в туалеті. Ясно, окей. Ще одна гра під пиво. Вона весела, не думаю, що вона багаторазова, але вона недорога, вона така коротенька, з дітьми чудово зайде. Ну і з пацанами під пиво теж. Ну, гра реально поржати над недолугістю російської армії і її неспроможністю на будь-що. Я так розумію, це спеціалізація цього видавництва, так? Вони отакі ігри роблять, маленькі. Так, маленькі, дешеві, швидкі в опануванні. Це ігри для початку знайомства з настільними іграми. Угу. Вони також надіслали мені коробку, яка називається «Комунізм». І це варіація на тему монополії, але зроблена так, що виграти не можна. Хо-хо-хо. Як би ти не старався, держава все відбирає. Оце прикольно. І тебе ще там ув'язнюють частіше, ніж в звичайній монополії. Але ми в це ще не грали. Я в таку гру хочу зіграти, це звучить так. Класно. Зате ми зіграли в гру «Покер на кістках». Ти грав у другого Відьмака? Саме в другого? Так. Ну, я пам'ятаю, був покер на кістках в першому. А, ну, то, значить... Там треба було кубики кидати. Мені здавалося, що тільки в другому. От, це воно. Угу. Це дерев'яне поле для гри у кості. І 10 костей. Звичайних шестигранних кубиків. Кожен кубик має свою комірку, в якій він зручно стоїть. Ну, виглядає бомбезно. Це, знаєш, не для аудіошоу таке обговорювати. Виглядає круто. Ми зіграли першу партію, я такий... Не. Але потім я зіграв в інші. Річ у тім, що в покер на кістках можна грати по-різному, і є різні умови перемоги. Ми зіграли просто в п'ятірки. У кого випало більше п'ятірок, той виграв. Ну, тупо якось, знаєш, кілька разів кинув кубик, все, гра закінчилась. Ну, так. Але є, ну, тут книжечка, не знаю, 6 ігор описано, як можна рахувати. І реально воно затягує, це дійсно азартно. Я розумію, як тут можна цілу квартиру програти в цьому покері на кістках. Так. Ми грали з донькою, вона вигравала приблизно стільки ж, скільки я. Ну, за теорією ймовірності, напевно, так і мало би бути. Має бути однаково, так, приблизно, так. А цей, ще раз, гра так і називається. Покер на кістках. Ні, так? ні, це я називаю, а ця гра, яку видавництво видало, називається «Козацька п'ятірка». І мені найбільше сподобалася гра, де треба комбінації викидати. Гра «Фартова п'ятірка». Оце реально як покер. Комбінація типу там послідовно, там 1, 2, 3, 4, 5, так, ще так, там так. Ще 2 п'ятірки, 3 двійки, ага. Ну то це так, і, так у Відьмаку було. Ну і це супер. Взагалі автор гри сказав мені, що ідея була в тому, що він зробив матеріальне втілення цього покера на кістках із Відьмака для дітей. Ага. Вони гралися, їм дуже сподобалося, а потім він, ну щоб не заморочуватися з авторськими правами, «Козацька п'ятірка», погнали. Нормально. Ну і дуже класне дерев'яне виконання. Реально така колекційна річ. Не знаю, може воно мені так подобається через те, що я збираюся це продавати. Але насправді... Ні, ну взагалі прикольно, типу, кубики покидати, коли нема чого робити. Якщо воно ще гарно виглядає естетично, то прикольно. Ну, на полиці я собі поставив і клас. Люди зайшли, я такий, давай покер на кістках. Звучить круто. Покер на кістках. Ну, тата. І донька моя така, а чому на кістках? Що ми там з кістками робимо? Вона не в курсі, що ці кубики називаються кості. Бо колись грали кістками. Та й все. Що я можу розповісти?
Я думаю, що я кину посилання на згадані ігри. Так, звісно. Я нагадую, що ви слухали 145-й випуск в місті Жара. Слово току про здорове споживання в місті. З вами були Олекса Мельник та Ігор Солодрай. Дуже дякуємо патронам, які підтримують в місті Жар доларом. І також за те, що вони дуже активні в чаті, це нам дуже допомагає і допомагає розвивати теми, це класно. Дякуємо всім, хто нас слухав, і що там, ставте вподобайки, пишіть коментарі, критичні коментарі пишіть теж. Особливо любимо. Ми такі охоче читаємо і особливо любимо. Хоча якщо ви не хочете зробити нам приємно, не пишіть критичних, пишіть схвальних. Ми будемо дуже засмучені, нам буде так кепсько. От. І поширюйте, розповідайте про нас. Я бачив, що минулого тижня люди зробили трохи поширень, і реально до нас підписалося кілька людей та писали відгуки, що ось, я вас відкрила, де ж ви раніше були. Ну от, ми чекали на вас десь. І дочекалися, дякуємо. Ти бачиш, я от до мене теж таке розуміння прийшло. Те, що ми виходимо кожен тиждень, це насправді круто. Тому що у нас вже майже 150 випусків. І якщо людина про нас ніколи не чула, послухала один і їй сподобалось, у неї контенту просто. А ми не сильно... Там, на місяць. А нам нічого робити не треба. Ми робимо неактуальні випуски, такі, що не залежать від того, що там нового з'явилося, тому їх можна слухати пізніше. Ну, не завжди, але так. В більшості випадків більшість в місту на неактуальні, ну, як сказати, не сьогоденні теми, так? Угу. Ну, добре. Ще раз всім дякую. Па-па. Па-па. Ні, Ігор, відьмак з малої літери, бо це загальна назва. Ну, добре. Я думаю, я просто думаю, як це. Ну, вони взагалі, ну, це бачите теж, це на англійський манер, що вони з великої літери пишуть. Чого? Типу букви і назви деякі. Ну, це в назві, але... Ну, це в назві, вони пишуть з великої літери кожне слово. Але тут це не назва, це тема. Дивись, в чому різниця. Якщо ти відьмак один із багатьох відьмаків, тоді окей. А якщо ти там єдиний і неповторний, або конкретний відьмак, тоді, мабуть, можна з великої писати. Та ні. Ну ні, ну в книжці, наприклад, відьмак Геральт. Відьмак з малої, Геральт з великої. Бо Геральт, ну, це власне ім'я. В тому всесвіті відьмаків мільярди. Ну, не мільярди. Ну, не мільярди. Ну, їх багато. Ну, гаразд, добре, виправи мене. Давай, розказуй далі. Це був дуже насичений тиждень. Я дивлюся по своїх звітах, як я за день що зробив. І в мене різко збільшилася активність. Та й я ще й находжу зараз по 30 тисяч кроків. Це здуріти можна. Так, а чого так? Що сталося? А, ти тепер бізнесмен, от чого. Так, я бізнесмен, о, так. Хоча, насправді, знаєш, я думаю, це не так складно, як може здаватися. Ну, тобто, тут є що робити, але це просто треба робити. І тут не потрібні якісь зусилля. Ти просто маєш встати і прийти от в таке-то місце, в такий-то час. І все. Тут це може робити будь-хто. Освіта якась для цього не потрібна. Звісно, що для успіху бізнесу потрібна якась економічна грамотність і розуміння, як працює ринок, там, як люди цікавляться якимось товарами, але для організації справи не треба нічого. Напевно, тому за прилавком часто такі ідіоти тобі трапляються. Це може будь-хто.